Він має свою школу, авторську школу розвитку інтелектуальних здібностей. Запрошую Валерія Івановича. Дуже вам дякую. Ви дали можливість нам подумати. Дякую, зв'язуйтеся, є телефон. Інтелектуальні ігри, і можна сказати, в результаті цього семінару, в результаті його актуалізація – це Арісто. Це Арісто в Україні. Чому? Тому що якщо в Японії це одвічна гра, традиційна, національна і так далі, і вони пропонували навіть нас навчити, а чемпіон у нас, то це результат. Друге питання, якщо це результат, і якщо людина із галузі техніки добилась цього, то ми повинні констатувати, що це успіх. І у нас є інший результат. Суперфахівці педагогічної науки дають рівень читання 100 слів у хвилину. Він дає 4 тисячі. Значить, він показав реально цей потолок. Значить, він правильно йде. Друге питання. Він не вирішує педагогічної проблеми. Він ставить цю проблему. І цю проблему повинні вирішити колективи. А ми, от вчителі, хотіли б, щоб це було на формі, тобто у формі педагогічної технології. Це супер. І це, скажімо так, що якщо така людина знаходиться в інституті обдарованої дитини, це честь всій Україні перед всім світом, якщо він приніс скільки чемпіонських титулів для України, для національності, для міжнародного іміджу. Так, у нього якраз результат, який ми повинні підтвердити науково. У нього вже результат є. Він не прогнозований, він вже є. І, скажімо так, на його прориві можна написати сотні методичок, наприклад, по інтеграції. Як це робиться? Історія, математики, як це робиться в цьому. Але те, що він вже досягнув факту. Оце головне. Я знаком с Валерием Ивановичем уже примерно 25 лет, да? Есть такое понятие, как суверенность таланта. Все, к сожалению, не бессмертные, так и все изоглохнет. А потом через 100 лет опять будет вот такая же попытка, значит, возродить это, реанимировать. Да? Я хочу тут назвать, вот смотрите, Валерия Ивановича Арестова. Он выступал у нас в институте здесь у нас. Вот так надал ему слово, дуже уважно прослухались. І туди кинув все, що можна. І повторювання, і інтерес, і добровільний вибір, і емоційне підкріплення, і те інше. Бо в нього всі чемпіони. Сказати дитині, що він чемпіон, чи він працює на чемпіонство, це значно більше, ніж сказати, що ти будеш відмінником. Яка дитина не покладе все на те, щоб читати не 60 слів на хвилину, як це норма, так? А 6, 4 тисячі, 2 тисячі. Так от, оце робить Валерій Іванович. Я хочу просто це підкреслити. Він усі оці властивості особистості, він... Я буду... До нас недавно в Інституті інноваційних технологій прийшов пан Арістов, представник Інституту обдарованої дитини, і... Я вирішив, раз така конференція мене делегували, поговорити про математику, тому що він продемонстрував нам прийоми, як можна дійсно інтенсифікувати оцей процес, ну, зокрема, обчислювальний. Що, і, наприклад, я не буду зеркати читати, виявляється, що цей рівень може бути в кілька разів вищий того, що ми, наприклад, на звичайному, навіть нормальному рівні побутовому вміє. Виявляється, цей рівень занижений набагато. Ми всі кричимо, школа переобтяжена, але виявляється, школа рівень дітей занижує, штучно стримує. Дайте нам медаль. Ми хочемо її рівень. Ми гарантуємо, що ми зберемося, ми організуємо вас. Огромне спасибо за те, що ви є і розробляєте, що є... Для того, щоб ми
оголосили нашу першу премію, першу в історії всеукраїнську премію «Диво дитина» відкритою! Григорій Чапкіс! Тим, що вони вже працюють з обдарованими дітьми. А Валерій Іванович завдяки розробленій методиці і завдяки розвитку інтелектуальних здібностей учнів, він бере звичайних дітей, як ми кажемо, навіть педагогічно занедбаних, і перетворює їх в обдарованих. І в цьому є унікальність нашого експерименту і нашого семінару, який ми з вами сьогодні проводимо. Тому я дуже прошу. Які висновки можна зробити з проведеної роботи? Що методика, яку пропонує Арістов Валерій Іванович, розвитку інтелектуальних здібностей учнів є ефективним інструментом розвитку здібностей учнів. Друге, 94% учнів під час тренувань і проведення змагань виконали спортивні розряди з усного рахунку. І більше 1/3 виконали перший спортивний розряд. Значить, швидкочитання. Швидкість порахували, зросла в 2,4. Коли Валерій Іванович про це сказав, я зразу подумав, оце нам якраз підходить. От я зразу погодився і сказав Ігорю Павловичу, Світлані Станіславовні, заступникам, давайте спробуємо, це, напевно, цікава справа. Навчили вчителів, вчителі тепер вчать дітей. І я вам скажу, що цікаво всім, і вчителям цікаво, і дітям цікаво. Адже вони ж сьогодні, крім цього комп'ютера, на комп'ютері хіба що може щось порахувати. Ця методика Валерія Івановича, вона сьогодні потрібна. І не тільки ПТНЗ. ПТНЗ найбільше, напевно, тому що я сказав, яких ми маємо навіть дітей. Є і хороші діти, звичайно, але є і такі. Тому я одобряю цю методику. От і ми будемо впроваджувати її в себе в навчальному закладі, тому що діти з зацікавленням це все роблять. А можете ви з 11 до 12 в четвер? У мене є дані, закрите дані, що на 25 років, наступний четвер, об 11 годині, чекаю вас всіх тут у аудиторії, розпочнемо опанування методики. Запам'ятайте, хто не прийде, ніхто не одержить преміальність.
Бувайте добре, два рази в неділю, по півтори години. Я нікого не примушую, але хто не прийде, побачите, що буде. А якщо всі прийдуть, то що це помісти? Всі члени ради. Начальство. Об 11 годині у четвер, об 11 годині в понеділок. Спробуйте не прийти. Тому що це багато розмов у нас. Ми вже так відійшли від того, що нам треба робити. Ми вже так захопилися своїми розуміннями проблем, які навколо нас, що ми нічого не виконуємо, що треба. Три минути, дві секунди. Запишіть вам є час, запишіть. Три, тринадцять. Чотири, двадцять дві. Да, там 4.28, 4.50, 4.50. Ви обраний почесним членом Академії педагогічної майстерності при Інституті педагогічної освіти і освіти дорослих Національної академії педагогічних наук України. Прошу дивитися. Ми, може, єдині у системі педагогічної освіти зробили повну педагогічну, так би мовити, методичну оснащеність навчально-виховного процесу і підготовки вчителів. І тому ми вручаємо наші наробки. Ну, по-перше, програма педагогічної майстерності і трьохтомник, підписаний вам як почесному члену Академії педагогічних майстерності. Исполнительных любят, активных опасаются. Инициативных не любят и радуются их неудачам. Победителям все прощают, но и надолго, пока не зазнается. Це з ваших афоризмів, прекрасні афоризми. Я з великим задоволенням їх почитав, і багато з їх ваші, от з вашої практики, надзвичайно цікаво. Спасибо. Я хочу сказати, що именно поскольку у меня другой аудитории нет, и хорошо, что у меня здесь резонанс получился, и меня услышали здесь, но я хочу все-таки принести слова благодарности. И Маляка, и Рыбалка, с которыми я 27 лет где-то назад учился у них, и Мадзигону Василию Николаевичу, которому надо медаль давать за отвагу, потому что взял технаря, который занимался 35 лет техникой, и когда ему пришел, я говорю, помогите мне реализовать свои идеи, наработки, он мне предложил работать у себя в институте. Я проработал там 2 года в институте пединноваций. И, конечно, значит, я благодарен Ивану Андреевичу. Я бы ему, была бы моя воля, сказать, орден Богдана Хмельницкого вручил за такое отношение. То, что увидеть, я хочу сказать, я многим показываю и фильмы, и рассказываю, но многим требуется глубокое прогревание проблемы, чтобы пока он поймет. А здесь, я вам говорил в прошлый раз, человек уловил сразу то, что не высказано. И как результат, это я вот нахожусь здесь в данный момент. И, честно говоря, я хочу сказать, если мы повторюсь, что касается, как Паганини сказал, способным завидуют, талантливых ненавидят, а гениальным вредят. У меня нет врагов, меня никто ненавидит. А что касается зависти, то я сам себе завидую, что я здесь оказался сегодня. Большое вам спасибо. Что я должен сделать, поскольку я думаю вручить удостоверение тем, кто сдал на спортивный разряд, поэтому удостоверение Зязину Ивану Андреевичу. Спасибо. Це я Нелю Григорьевичу. Ваша Нюха, Наталья Николаевна, пожалуйста. Пожалуйста. Я говорил вам, что я написал трактат о мудрости, и там у меня есть такое сравнение я сделал.
что чемпион, если чемпион мира гений, то его тренер мудрец. Хотя мудрецов в природе не существует как таковых. Они это условный образный, я хочу сказать. Ну, я так пришел к этому. Но все же я хочу сказать, что каждый из вас, по сути дела, учитель. Каждый из вас это тот тренер, который тренирует. Как вот я говорил, что учителя, которые нужно хорошего учителя переманивать из школы в школу, как футболист Шевченко, значит, из команды, за миллионы долларов. Потому что учитель учит и того же Шевченко, кстати. То есть цена, стоимость тренера очень высокая, тем более хорошего тренера. Я вам желаю, чтобы вы использовали и то, что вы услышали, что-то чем-то, если будет оно полезно вам, я буду рад. Спасибо вам за все. Сама по собі ідея самостійності, привчання учня до саморозвитку із найменшого віку – це ідея всемогутня. Лише така ідея може дати можливість системі політичній, системі ідеологічній, давати щастя своєму народу, інакше іншого бути не може. І у вас є дуже багато самостійного, власне, це навчання, учіння самостійності, коли... Я хочу сказати ще що. Значить, я хочу створити свій центр, центр розвитку інтелектуальних способностей. Я хочу в цьому центрі набрати колектив учителів, психологів, тех, которые будут учить других учителей, психологов и так далее. То есть создать вот эту пирамиду. И я приглашаю вас, то есть кто проявит инициативу, желание, то мы с вами можем здесь посотрудничать. Я надеюсь на это. Спасибо вам большое. Дякую вам. Мы запрошены у вас співпрацювати з Академією педагогічної майстерності під його егідою, було вже є де. Спасибо. Я буде дуже важко не в економічному плані. Приходьте до нас.